Всім привіт! На каналі Тимур 11 ТВ. Сьогодні ми продовжуємо читати книжку, яка називається «Я і світ довкола мене». В прошлій попередній серії ми почали читати розділ, який називається «Як влаштована людина». І сьогодні в попередній серії прочитали статтю, яка називається «Мільйони клітин». Сьогодні почнемо читати статтю, яка називається «Скелет». І що? Погнали! І став лайк, якщо чекав нову серію. А зараз погнали. Скелет. Кісткова система або скелет має багато важливих для нашого організму функцій. Скелет служить опорою для тіла, забезпечує рух усіх його частин, захищає внутрішні органи, наприклад, череп, захищає мозок, а грудна клітина – серце і легені. У кістках формуються кров'яні клітини і відкладаються мінеральні солі. Скелет людини складається з 206 кісток, і кожна з них має свою особливу форму. Кістки поділяються на три види – плоскі, короткі і довгі. Найменша кістка знаходиться у вусі і називається старим м'ячком. Найдовшою є стегнова кістка. Кістки з'єднуються за допомогою сухожиль і м'язів. Місце їх з'єднань називається суглобами. Кстати, я тут же для вас вопросик придумав. Пишіть в коментарях, чи у вас були переломи. Пишіть цифру 1, якщо були. Або пишіть цифру 2, якщо не були. В наступній серії вже дізнаємось, кого з нас більший. А ми погнали читати далі. Колійний суглоб – один із найсильніших суглобів скелета, адже він здатний витримувати великі навантаження, зокрема вагу всього тіла. Молоко містить багато кальцію, необхідного для нормального росту кісток. Щоб зламані кістки зростались на місце зламу, накладають гіпс. Його носять, поки кістки не зростуться. Великі кістки всередині порожнисті. Кістковий мозок – це червона речовина, яка виробляє кров'яні тільця. Не всі живі організми мають скелет. Наприклад, у душового черв'яка немає кісток, і пересувається він за допомогою м'язової тканини. Хітиновий панцир комах виконує функцію скелета. Такий тип зовнішнього скелета називається екзоскелетом. І все, на этом ми закончили. Все. Ми на цьому і закінчили. І всім пока-пока. І підписуйтесь на канал Тимур 11 ТВ. До побачення!